Привіт, Україно! Ну що ж, ось і знову сіємося. Знову кидаємо бабло в землю з надією на кращий наступний рік. Знаходимося ми зараз на полі, де у нас був Шеннон. Тут він був, можна сказати, найчистіше поле з усіх полів з соняшником у нас в цьому році. Тому тут була виконана одне дискування і все, і нормально можна сіяти. Хто пам'ятає відео про збирання, той знає, про що я. Сіємо ми тут пшеничку, значить, для історії, для довідки і все інше, значить, кажу. Краї поля ми обійшли з висівом 50 штук на погонний метр міжрядя 15 см. І звідсіля від межі від сусідської з правої сторони три кола зробили теж з таким висівом. Ті краї і три кола з таким же висівом з правої сторони. Зараз у нас висів десь 80, грубо кажучи, від 75 до 85 штучок на метр пшенички. Сіємо з добривом, нітрамофоскою, білоруською, в складі якої є сірка, тобто по 16 частин азоту, фосфору, калію і 6 частин сірки. Зараз, думаю, покажу вам, як виглядає саме добриво. Поле виглядає таким чином, волога, не зовсім суха земля, але на глибині закладки насіння, звісно, малувато буде, але час теж піджимає, щось неначе обіцяють, може щось і ляпне, тому сіємо, як то кажуть, бо часу вже так, піджимає час загалом. Ось таке діло. Не зовсім суха. Не зовсім, але трошки якби ще ляпнуло, було б краще. Може ще ляпне. Зараз давайте покажу вам добриво. Погода у нас така вітряна, хмарненька. Зараз трошки от сонечко вийшло, правда, хмарки розігналось, як бачите. Але ось тут хмарочки є далі. То таке. Йдемо, покажу добриво. Якості нормальної, слава Богу, не кам'янисте таке. Круто, засипав та і все, і працюй. Крупненьке. Фракція крупненька. Опа. Ось таке. Зроблю трошки темніше. Ось по масштабу до руки, як бачите. Такі камінці. Аби хоч були нормальної якості, щоб було по правді написано те, що написано. Друзі, це, звісно, не останнє наше поле, це перше поле, тільки, як то кажуть, починаємо. На інших полях прийдеться там дві дисковки робити, вже, одне дискування по кругу вже всюди зроблено, а друге трошки, я думаю, завтра Юра виступить робити друге дискування, другий сій. Там, де будемо закладати якісь досліди, ті я поля і буду знімати, як, власне кажучи, ось це поле. Сіємо, як завжди, нашою технікою, звісно, і ззаді котки зразу прив'язані до сівалочки, щоб не витрачати час та ресурси, там ще один трактор сюди гнати і все інше, зразу якби робиться дві операції, це, я вважаю, на економіку це впливає тільки добре, на економіку пасіву. Трошки, хоч трошечки, але за рахунок таких от трошечки економії, трошечки десь якось, так і виживаємо. Добре, далі, я думаю, часу у мене буде, я з собою коптер взяв, пропоную вам подивитися під музичку. Нарізочку кое-яку зніму, хоч трошки, хоч і вітер такий, я думаю, справлюся з керуванням. І зустрінемося з вами вже в наступних відосах. На цьому будемо прощатися. Далі, як і казав, під музику буде нарізка. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення. I'm rich.
Versace bitch. Jersey a Beyonce bitch. I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich.